дуже шкода тих людей, які загинули. Тому що постраждали дуже молоді люди. Ви знайомі були з ними? Так, так. Ми сусіди, ми всі гарно спілкувалися, ну, повністю. Це дуже страшно. Там просто нема кімнати. Ну, вночі спали. Спочатку було гучно раз, потім гучно два, потім було гучно три, дуже гучно три. Жінка пішла у коридор, я залишився у спальні. Ну і четвертий раз. Дуже швидко полетіли стекла, вспишка. Ну і, в общем, зрозуміли десь близько. Станом на зараз у нас продовжуються рятувально-пошукові роботи. Відомо вже про двох у нас загиблих, це два чоловіка. Травмовано три особи. Зараз виявлено 8 квартир, які майже зруйновано, але, як ви бачите, дуже багато саме пошкоджених і вікна, і перестінки, і так далі.